8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 3370 нових заражень ковідом підтвердили минулої доби в Україні. Медики ушпиталили 1800 недужих. Померла 81 людина. Вилікувалися понад 2000 українців. Найвищі показники захворювання на Прикарпатті, Одещині, Львівщині та у столиці. Вакцинацію українців проти ковіду планують розпочати наступного тижня. Саме тоді в Україну має надійти 117 тисяч доз сироватки. Десь 15 лютого почнеться вакцинація першими дозами вакцини, які надійдуть в Україну за системою COVAX. Це буде вакцина Pfizer. Сподіваюся, що 15-го перші наші лікарі, медичні сестри, санітарки, які будуть працювати на мобільних бригадах з вакцинації, і той медичний персонал, який працює в інфекційних лікарнях з хворими на ковід, отримують вже перші дози вакцини. Один український військовий поранений на фронті. Неподалік Новомихайлівки в нього поцілив ворожий снайпер. Бійця шпиталювали, обстріляли бойовики і позиції армійців неподалік селища Луганського. Всього напередодні 4 порушення режиму тиші. Вибухотехніки у прифронтовій зоні продовжують розмінування. За попередню добу на знищення передали 65 боєприпасів. Всього за минулий тиждень від мін сапери звільнили 34 гектари. Знешкодили майже 900 вибухонебезпечних предметів. Дві валізи з ліками компанії Pfizer вартістю 2 мільйони гривень виявили в іноземця у Борисполі. Як повідомили у прес-службі Київської митниці, медпрепарати намагався вивезти громадянин Кувейту. Загалом у нього вилучили понад 150 тисяч пігулок у блістерах. За даними правоохоронців, конфісковані ліки мають наркотичний ефект. У Мукачеві на Закарпатті затопило цвинтар. Вода залила ділянку з новими похованнями, повідомляють місцеві ЗМІ. Зараз ситуацію оцінюють рятувальники, планують відкачувати воду. В ДСНС кажуть, у мікрорайоні Паланок, де сталося підтоплення, тече річка Латориця. Тож до ймовірного підвищення рівня води готувалися, однак нижче за течією. Допомогти рідному району позбутися репутації найгіршого місця у Києві взялася група молодих ентузіастів, які народилися і виросли на Борщагівці. Що з того вийшло, розкаже Ольга Клюєва. Вранці вихідного дня жителів спального району розбудив незвичний гул. Це учасники руху «Борщагівка – то є Європа» вирізали ополонки на озері Віра. Восени активісти провели біля водойми генеральне прибирання і запустили мальків. Ми вселили сюди 1000 екземплярів товстолоба, 200 кілограмів щук і 100 кілограмів корупа. Це озеро чи не єдина принада одного з найзанедбаніших районів Києва. Ще за радянських часів старенькі борщагівські двори на околиці міста славилися високим рівнем криміналу та наркоманії. І відтоді мало що змінилося. Сама територія, вона настільки не пристосована для життя. От по-перше. Візьміть будь-яку тут спортивну площадку. Це, ну, після війни смітять прямо під ноги собі. Активісти нової борщагівської спільноти взяли за мету зруйнувати стереотип про найгірший район міста. Головний недолік – це байдужість людей. І люди просто, ну, у них зона комфорту залишається за дверима їхньої квартири. Треба її розширювати. Лише за півроку група колишніх однокласників на голому ентузіазмі власноруч відремонтувала турнік, зарибила озеро, посадила дерева та квіти і майже ліквідувала стихійне звалище. Ми робимо спортивний майданчик на місці звалища. Ми потрошку боремося з МАФом, там з МАФом і з перемінним успіхом. Люди насправді втягуються і, ну, до якихось справ долучаються нові люди. До ініціатив молоді почали долучатися і місцеві мешканці. У мене є бажання робити щось краще, робити, прибирати, робити якісь добрі справи, вкладати хоча б якісь гроші маленькі, але ми вкладаємо щось добре і корисне для нашого району. Оця ініціатива, це ж громадянська ініціатива, так? Вона, я її підтримую. Особлива гордість спільноти – щомісячний забіг «Борщага Ран». Так молодь пропагує здоровий спосіб життя, якого тут відчутно бракує. Нам дуже прикро, що Борщагівку незаслужено вважають районом, найгіршим районом в Києві. Насправді тут живе багато дуже інтелігентних, розумних, активних, спортивних людей. Ну, наприклад, як ми. Волонтери закликають сусідів марно не чекати допомоги місцевої влади, а упоряджувати рідний район власними силами гуртом. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер.
Усе за дякую. Магазин з такою назвою запрацював у Мукачеві. Кожен нужденний там може взяти речі для себе чи дітей, або ж обміняти, а віддати їх може кожен охочий. Крамниця працює лише кілька днів, але вже зажила слави серед містян. Цей магазин у Мукачеві відкрився кілька днів тому. І завжди тут черга. Працює крамниця лише до обіду, а замість грошей розплачується. Організатора. Магазин «Все за дякую» – ідея волонтерки Світлани. Вона організувала в Мукачеві благодійний фонд. Каже, так дізналася про тисячі знедолених і багатодітні сім'ї, а ще про людей, які готові ділитися. Дедалі більше тих, хто хоче передати, і дедалі більше ставало тих, хто потребує, і ми просто фізично не встигали. Тому ми попросили в мерії це приміщення. Товар оновлюють щодня, речі віддають люди з усього Закарпаття. Принесла речі, іграшки від малого свого, від сина. Та мені подобається, бо нема куди їх дівати, а так добре діло зробили. Одяг для дорослих і дітей, іграшки, різноманітні речі приймають і роздають троє волонтерів. Одна з них – Єва Лукеча. До обіду працює в магазині, а в другій половині дня – майстром манікюру. Це моя мрія була бути волонтером, так, щоб допомагати людям. Тому що я сама, як багатодітна мама, проживала в інтернаті, і типу, мені також допомагали, то я хотіла теж ту свою ініціативу типу, проявити. У магазині діють і свої правила. Отоваритися можна лише раз на місяць, щонайбільше на 5 кілограмів. І для цього треба показати документи. Щоб я могла бути уверена в тому, що вона лише раз в місяць зможе прийти. Наприклад, щоб нас не обдурювали. Ініціативи нового магазину відвідувачі підтримують. Це дуже прекрасно, дуже прекрасно. Якщо б треба було, ми теж будемо приносити сюди і речі, і те, що нам не потрібно, бо я сама мама 5 дітей, я знаю, що це таке. Речі для новонароджених волонтери віддають також у міський пологовий, а меблі – в будинки-інтернати. Тут у нас одяг, що може брати на одну людину по документах. Тут у нас знаходяться два бокси, які ми на інтернат, на обмін. Допустимо, принесли хороші речі маленькі дітям, можуть взяти більшого розміру. За два дні роботи волонтери роздали понад пів тонни речей. Щоправда, отримали лише 60 кілограмів. А тому активніше просять долучатися всіх небайдужих. Анастасія Старовойт, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. ЄС розгляне санкції проти Росії через порушення прав людини. Про це у своєму блозі повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Напередодні він відвідав Москву, і в центрі уваги були питання щодо затримання опозиціонера Олексія Навального та жорстокі розгони його прихильників. За підсумком цього візиту Борель констатував, Кремль не зацікавлений у поліпшенні відносин із Євросоюзом. Жителі М'янми протестують через військовий переворот. Тисячі людей вийшли на вулиці найбільших міст. Це наймасштабніший мітинг, відколи армійська верхівка захопила владу і ув'язнила керівництво країни тиждень тому. На акції непокори зібралися медики, викладачі, держслужбовці. Вулицями їхали та гуділи колони людей на мотоциклах і скутерах, а пішоходи доповнювали загальний шум брязкотом каструлі металевих мисок. Під військовою диктатурою упродовж 30 років ми жили погано. За останні 5 років справи поліпшились. Але військові стверджують, що наші голоси були сфальсифіковані. Хоча ми виграли з великою перевагою. Ми тут, бо обурені цією несправедливістю і виступаємо проти свавілля. Париж готується до повені. Сена розлилась і затопила прибережну зону. Під водою опинилися низовинні райони, зокрема сквер Вергалан. Через рясні дощі у Франції рівень річки вже піднявся до 4,5 метрів і далі зростає. Тож місцеві жителі з острахом придивляються, куди вода сягає знаменитій статуї Зуава, що під мостом Альма. За давніх часів для парижан це народний індикатор водопілля. Пісок із Сахари дістався Альп. Незвичайне явище спостерігали відпочивальники на зимових курортах Франції та Швейцарії. Усе довкола там набуло помаранчевого відтінку. Пісок з Африки приніс вітер Сіроко. Таке трапляється не вперше, але цьогоріч антициклон був потужнішим. Пил кружляв над горами і осів на схилах, що завдало лижникам чимало клопоту. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.